перед цим турніром буде чемпіонат світу. Він же розпочався сьогодні з пари тхеквондо, де участь в составі збірної національної України приймає спортсмен Чайки Сергія Володимировича. Це четвертий президентський турнір президента Всесвітньої федерації тхеквондо. Учасників 2500 зі всього світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонат Європи в цьому році. Перше, третє місце. В Хмельниччині їде 10 спортсменів, кадетів та юніорів. Починається турнір з 6 лютого по 12 лютого.